Добрий вечір усім нашим глядачам. У етері телеканалу «Терпрограма Прайм» це час, коли ми обговорюємо найцікавіші, найважливіші для Криму, України і людства теми і розмовляємо з найцікавішими людьми. Сьогодні наш гість – двічі поспіль народний депутат України, великий друг телеканалу ОТР і нашого народу Олексій Гончаренко. Вітаю, Олексію. Вітаю, Айдер. Дуже приємно тебе бачити. Навзаєм. Тим більше приємно, що ти зараз знаходишся у Страсбурзі, і там відбувається сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, органу, який ніби існує і щось вирішує, але, на мій погляд, це більш про розмови, про, ну, це той, та сама, той самий майданчик, де ти дуже добре, і не лише ти, показуєш світу, що таке Росія, що вона робить, і зараз у такий кризовий час це надважливо, на мій погляд, незважаючи на те, що суттєвих рішень, ну, ця асамблея ніколи не виносила, це такий собі орган більш, ну, консультативний, щось там, я не знаю. Чи ти погоджуєшся? Але, ну, дозволю, в принципі, ти правий, але є певні моменти теж і, ну, такі сутнісні. Дивись, наприклад, історія про українських моряків, які були захоплені в Керченській протоці. Велику роль в їхньому звільненні зіграла саме резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи. Чому? Тому що вона була використана трибуналом, морським трибуналом в Гамбурзі, і який виніс рішення на користь України. І саме це рішення стало підставою для їхнього звільнення. Тобто це практичний момент. Такі практичні моменти є через Європейський суд з прав людини. Справа в тому, що резолюції ПАРЄ є одним з тих типів документів, які використовує цей суд при прийнятті своїх рішень. І тому зараз в ЄСПЛ розглядається справа Україна проти Росії по Криму. Починається розгляд по Донбасу. І тут резолюції ПАРЄ є дуже важливими. Звичайно, що це час. Час довгий. Ну, але я думаю, що всім нам зараз зрозуміло, що, на жаль, мова про те, що завтра окупація Криму, Донбасу завершиться. Ну, такого питання, на жаль, не стоїть. І такої опції просто немає. Мова йде про довгу, серйозну боротьбу, і тут це важливий майданчик. Ну і крім того, дійсно, політичний майданчик, тому що тут не просто розмови, а тут виробляється якась така спільна європейська позиція, тому що в ПАРЄ знаходяться зацікавлені в міжнародній політиці депутати з усієї Європи, і не тільки Євросоюзу, але й інших країн Європи. І це є надзвичайно важливий майданчик. В принципі, більшого майданчику в Європі просто немає. Слухай, ну, це зрозуміло, і я спостерігав учора за тим, що ви там робите. Ну, дійсно, не все. Але що відбувалося вчора навколо обрання президента і віце-президентів ПАРЄ? Розкажи, будь ласка. Ну, президент ПАРЄ, у нас тут така історія, що йому обраний такий Тіні Кокс. Це депутат з Нідерландів, він лідер крайньо лівих. Ну, а як всім відомо, Путін любить крайньо лівих і крайньо правих. Це часів ще Радянського Союзу, радянські, російські режими, вони мають тісні зв'язки з крайньо лівими, крайньо правими. Дуже часто мають там своїх агентів впливу, ФСБ, КГБ і так далі. Тобто це не новина. Ну і справа в тому, що 14 років тому було досягнуто домовленість, що президентами ПАРЄ будуть по черзі лідери груп. Тоді, в той момент, група лівих була найменшою. І взагалі багато хто думав, що вона взагалі зникне. Тому що вона на межі там існування по кількості депутатів. Але, на жаль, вона не зникла. І хоч вона найменша, і її черга все ж таки дійшла. І ось якраз це припало на цей рік. І Кокс був висунутий. Ну, але ми, українська делегація, виступили і сказали, по-перше, ця домовленість досягалася аж в 2008 році. Тоді був інший світ, ну, просто інший світ. І зараз все змінилося, і ми не бачимо сенсу в цій домовленості. І тому ми, щоб не було такого, що Кокс обраний одноголосно начебто, ми висунули голову української делегації Марію Мезенцеву як іншу кандидатку. І можемо сказати, що вона набрала дуже пристойний результат, 80 голосів проти 160 голосів Кокса.
Тобто, ну, не така вже і разюча різниця, при тому, що, ну, в принципі, ніхто навіть і не допускав, що вона може бути обрана. Але все-таки ми продемонстрували, що асамблея не єдина, що ми занепокоєні поглядами Кокса проросійськими, тим, що він був активним учасником повернення Росії в парі без санкцій. Ну і сподіваюся, що Кокс почує цей сигнал, що, ну, все-таки відкрито працювати на Путіна, це буде для нього небезпечно. Тим більше, що вже був прецедент, був такий президент парі Педро Аграмунт, іспанець, який був, ну, такий відверто пропутінський. Настільки відверто, що нам вдалося поставити питання про його відставку, і вперше, і поки що єдиний раз в історії парі, президент, ну, вперше за 70 років, президент асамблеї не досидів свій термін і був змушений піти. А далі проти Аграмунта взагалі почалось розслідування, і він звинувачений в корупції. І, тобто, його кар'єра завершилась і в Іспанії, і в Європі, всюди. Тож я сподіваюся, що Кокс зробить з цього висновки. Але все одно треба визнати, що це, ну, зараз такий дуже, ну, схильний до Росії, я би так сказав, президент, який підтримує цей діалог. В лапках, про що без діалогу, значить, з Росією жити не можна. Але, знаєш, просто час вже не той, я сподіваюся, і вже не можна заплющувати очі на те, що робить Росія в Європі. І навіть, ну, я розумію, що протиставити щось Коксу, тим більше голландському, ну, це дуже важка справа. Складно. Я в політичному сенсі маю на увазі, тим більше, що ліваків поважають, як, знаєш, таких рідких тваринок уже, да? Їх все менше і менше стає, ну, через те, що просто світ змінюється насправді дуже швидко, і все більше людей і серед політиків, еліт європейських розуміють, з ким вони нарешті мають справу. Тобто Путін – це не жарт, а загроза всім. Тут прикидається навіть Данія, Іспанія, інші країни. Але я хочу про тебе сказати пару слів. Ти такий взагалі страшний сон, страшна людина, насправді, для всіх ліваків і ультраправаків, як то, якщо так можна сказати, в пар'є. Скажи, будь ласка, хто твої, ну, так скажемо, клієнти цього разу? Хто приїхав з Росії туди? Бо там фрік на фріці, вибачте за таку фразу, сидить і фріком поганяє. 100%. Вони зібрали таку делегацію, чиї повноваження ще не затверджені, і завтра буде остаточний бій щодо цього. Але там і Толстой негідник, він не голова делегації. Ми намагаємось не допустити його обрання віце-президентом. Слуцький негідник. Взагалі він взагалі, там, я не знаю, харасер, чи як це називається? Харасер, він... так, да. Харасер, так, 100%. І ми вже свого часу, росіяни ж намагалися його зробити віце-президентом, парі, ми не дали це зробити. Тоді вони переключились на Толстого. Ну, а Толстой теж антисеміт, українофоб. Ну, це ж абсолютно класний набір, жахлива, да? Людина. Класний склад, да. Делегації. А цю, вони ж цю ще подали, як її прізвище, Бутіна, яка була оцею шпигункою в Сполучених Штатах, така там Мата Харі, яка там вступала в сексуальні зв'язки з американськими якимись політиками, щоб, значить, їх там десь вірбувати. Вона ж тепер депутат Держдуми, і вони її відправили сюди. Слухай, Попов, я її, Олексій, це чоловік Скабєєвий. Ага, я її бачив, щось, це щось на кшталт Скабєєвий. І я не знаю, наскільки там сексуальні були ці зв'язки, але я б не назвав це так дуже сексуальною справою, мати справу з нею. Але такі пристаріли там, ну, сенатори були, там, це, да, правда. Да. Угу. І, ну, тобто, там просто вся делегація як на підбор. Тому, але вони не приїхали. Вони не їздять останні вже 3, мені здається, сесії, чи навіть 4. Тому що, а це означає, що майже рік. Тому що Спутник не визнається Європою. І їм кажуть, що, будь ласка, приїжджайте, але ви можете знаходитись в готелі. І можете з готелю переїжджати на таксі, чи пішки переходити, не на громадському транспорті, в будівлю асамблеї. І там працювати. Їх так не влаштовує, бо їм потрібні магазини, ресторани, лазурне узбережжя, озеро Кома, ну і так далі. Ми ж знаємо чудово їхні смаки. І тому їх так не влаштовує, вони не їздять і включаються онлайн. Ну, онлайн вони включаються, активно несуть свою ахінею. І так спілкування в мене з ними відбувається зараз більше заочно.
Ну, я тобі співчуваю, бо це сумновато, дійсно. Так, це не твій рівень. Але є ще одна новина є, яка стосується тебе. Ну, по-перше, я хочу привітати пані Марію Мезенцеву. Це насправді круто. Це ж підтримка і нашій делегації, і Україні. Звичайно, і неї конкретно. Вона така дуже цільна людина. І 33% – це красиво, по-перше. Ось. Це красиво, так. Так, і це означає, що багато депутатів, ну, в принципі, це ж європейська така структура, де все заздалегідь відомо. І тобто, як ти правильно кажеш... Дуже бюрократично. Ну, звісно, так. Це намовилося, це ще та при царі Горохі там десь, да? І, але ти призначений щойно... Був головою чи віце-головою? Віце-президентом Комітету з питань міграції біженців і вимушено переміщених осіб. Я був обраний. Це дуже важливий комітет. Ти чуєш це по назві. Тому що, на жаль, в Україні це величезна проблема. Сотні тисяч біженців, внутрішньо переміщених осіб. А ще ми маємо і багато мігрантів з України. Ну, тобто, це все важлива для нас царина, сфера, і вперше українець посів цю позицію, і я вдячний колегам в асамблеї, тому що ти можеш уявити, росіяни тут що тільки не робили, щоб це не відбулося, і вони ж намагалися створити там, ну, і мені, і наші всі делегації такий імідж, значить, що це якісь такі радикали, які тільки атакують, і їх не можна взагалі нікуди обирати. Але ось тут вони отримали поносу. І це, безумовно, важливо для України. Ну і для мене особисто. Скажи, будь ласка, ти там якусь промову зробив у понеділок. Скажи, будь ласка, про що? Бо там тема біженців, вона для нас, ну, знаєш, ми знаємо, що внутрішні переміщені особи, так? Біженці – це все ж таки означає біженці з інших країн. І це в тому числі про той гібридний напад, який влаштував насправді Путін руками Лукашенка, який закінчився позитивно для Європи через тверду позицію Польщі, але були заклики такі з боку, знову ж, ліваків європейських, навіть литовські ліваки там закликали пустити всіх, давайте сюди. Ну, тобто, тут, якщо ти відкриєш цю дірку, це все хана, да, Європейському Союзу взагалі. Це буде просто використовуватися щоденно. Про що ти казав? Щось за зв'язком. Ну, зараз, я думаю, що повернеться до нас Олексій Гончаренко зі Страсбургу, з міста, де не тільки суд з прав людини знаходиться, але і парламентська асамблея Ради Європи, про що ми всі знаємо. До речі, колись нинішній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба був послом України при якраз ПАРЄ, і він там уперше разом з Мустафою Джемілєвим підняв кримський прапор. Ми це теж пам'ятаємо. І, ну, це дуже добра була справа, і це стало традицією з того часу. Але зараз ми чекаємо повернення на зв'язок Олексія Гончаренка. Я поки що прочитаю вам новини, коротко, по заголовках буквально. Прем'єр Британії вірить у наступ, у можливість наступу РФ на Київ, попри відмову більшості посольств евакуйовуватися. Ви знаєте, да, що частина посольств добровільно дозволила членам сімей та дипломатам, ну, не всім, звісно, не ключовим, повернутися до Сполучених Штатів, так само і Велика Британія. Але Польща, наприклад, ні. І Європейський Союз теж ні. Тобто, такий відбувся розподіл. Ну, знаєте, це як у суспільстві. Тобто, частина суспільства каже, що вірить у нас, частина, що не вірить. Але, насправді, віримо-не віримо, це така гра дитяча. А якщо по-дорослому думати, то просто треба готуватися. І я думаю, що, ну, така... вже, знаєте, хвиля підтримки України в світі відбулася, що, ну, ми можемо більш-менш
надійно почуватися через те, що і Сполучені Штати, і Велика Британія, і інші країни ну, висловили повну підтримку і зброю постачають, таке інше. Тобто жодного бліскрігу, чи, як то кажуть, блискавичі там війни у Путіна, звісно, вже точно не вдасться. А що вдасться? Ну, це переконати остаточно всіх людей в Європі, в Америці, що ну, він непритомна людина. Тобто і Росія взагалі держава, яка спонсорує тероризм. І це просто змінить докорінно ситуацію в Україні. Я чекаю на повернення Олексія Гончаренка до нашого Етеру зі Страсбургу, як вже казав. Президент Польщі в кінці тижня скликає Раду Нацбезпеки через ситуацію довкола України. Це теж новина сьогоднішня. І додам до неї те, що згідно з соціологічним опитуванням, більше ніж дві третини поляків підтримують підтримку України на тлі загрози повномасштабного вторгнення Росії. Що це? О, повернувся Олексій. Ось, я вибачаюсь, у мене був тут з інтернетом проблеми. Зараз, ти ж сказав, що росіяни зараз в інтернеті, онлайн. Вони там теж можуть шкодити. Вони працюють. Так. Слухай, я чув твою підводку на питання про Польщу і той міграційний кризу. Можна прокоментувати це? Звісно, продовжуй, бо ми ж не закінчили, тільки почали розмову про це, про твою роль і про твої ідеї, які ти висунув. Дякую. Дійсно, вчора я доповідав по так званому Європейському пакту European Pact on Migration and Asylum, тобто це якби Європейський пакт по міграції і притулку. І я якраз в своєму виступі, а виступав і доповідав я разом це з комісаром по внутрішніх справах Євросоюзу Йоханссон, я якраз сказав про те, що зараз величезна загроза нової величезної хвилі біженців, тому що якщо Росія почне нову хвилю вторгнення в Україну, мова буде йти про мільйони біженців з України, і Європа має це розуміти. І ми маємо їм це казати, щоб вони не думали, коли вони захищають зараз Україну, що вони захищають тільки нас і цінності. Вони захищають і себе, тому що ну реально буде це колосальний виклик для Європи, велика війна на нашій території. Мова йде і про біженців, і про атомні електростанції на нашій території, про об'єкти інфраструктури і так далі, і так далі. Тобто це загроза всьому. І казав безумовно про те, що зробив Лукашенко разом з Путіним, використовуючи мігрантів як зброю. Я теж хочу тут підтримати твою думку про те, що ця пропозиція, бачите, і вчора лунали ці виступи, ну там же, значить, мерзнуть люди в лісах, і ми ж маємо бути гуманістами. Ми маємо бути гуманістами, якраз моя доповідь була про те, що ми маємо дотримуватись прав людини. Тільки треба розуміти, що якщо це не було б зупинено дійсно поляками, то тоді набагато більше людей би померло на шляху від Мінського аеропорту до кордону. Тому що тоді Путін з Лукашенко влаштували би безкінечний аерокоридор для цих людей нещасних, яких би вони тягнули, а вони ж не просто їх тягнуть, вони ще беруть з них гроші. Для Путіна це, зрозуміло, не гроші, те, що вони з них збирають по декілька тисяч доларів з голови. Але для Лукашенка цілком пристойні гроші, бо мова йде про десятки мільйонів доларів. Тобто вони просто торгують людьми. І це влаштувало як гібридну атаку на Європу. Тому я, безумовно, цю тему теж підняв, і ми будемо цими темами опікуватись. Тому це надзвичайно важливий комітет, в якому я ось і на посаді, який я буду найближчі 2 роки працювати. Я зичу тобі тримати тверду позицію, тверезу, і, ну, знаєш, як холодний душ, це має бути завжди для цих ліваків і людей, які дезорієнтовані, а там багато, досі багато таких, які не розуміють, що це не про гуманізм йдеться взагалі, і що серед цих, до речі, біженців можуть бути спецпризначенці, хто завгодно, агентура. Ну, тобто це ж немає межі у фантазії там КГБ, ФСБ тощо. Я хочу запитати про те, як поводиться зараз, який настрій
у делегації Німеччини, бо Німеччина останнім часом, ну, не те, що вражає, напевно, ми з тобою чекали на щось таке, але я думаю, що навіть американці деякі не чекали, що буде така, ну, майже зрада Заходу з боку Німеччини. Тобто на кожен крок, спільний крок Заходу, да, Німеччина каже «ні», там хвилиночку, там, ну, таке, як в анекдоті, просто це смішно, але і не смішно. Як, що німці кажуть? Чи є серед них люди, які розуміють тверезо ситуацію бачать? На жаль, можу сказати, що і тут це продовжується. Коли ми оскаржували повноваження російської делегації, жоден німець нас не підтримав. І ну, далі вони займають позицію про цей діалог. І все, що ми чуємо від цього віце-адмірала, хоч за слава Богу відправленого у відставку, і прем'єр-міністра Баварії, і інших посадовців. На жаль, ми все це бачимо. До речі, ну, очевидно, що ми, ну, м'яко кажучи, ми не задоволені цією позицією, маємо з нею боротись. Але, знаєш, я тобі що хочу сказати, Айдер, я живу за принципом, якщо є проблема, то в першу чергу пошукай, в чому ти винний в цій проблемі. І тут можу сказати, що Україні треба більше працювати з такими країнами. От де в Україні інститут по вивченню Німеччини? Де в Україні системна робота з німецькими політиками? Щоб їх привозити, возити їх на межу з Кримом, возити їх на Донбас, на лінію зіткнення. Де ця така системна робота? Це навіть не, знаєш, не закид якійсь там конкретній владі. Да? Це питання системне. Тобто, якщо ми це не будемо робити, це, до речі, стосується не тільки Німеччини. А де в Україні спеціалісти по Близькому Сходу? Чи це неважливий для нас неважливий регіон геополітично? Ми в принципі, випускаємо цілі такі пласти системної роботи. І в результаті маємо, ну, такі проблеми, яку ми маємо сьогодні з Німеччиною. Ми дійсно маємо з Німеччиною серйозну проблему. Ну, ти маєш рацію, звісно. Ну, ми не працюємо системно і навіть з сусідньою Туреччиною, наприклад. 100%, абсолютно. З Туреччиною працює там, ну, працюють деякі люди, там, у тому числі Мустафа Джемілєв, Рефат Чубаров, да. Деякі інші люди, там, наша телеведуча Гульсум Халілова, яка веде дуже популярний твіттер для турків, які відкривають світ просто завдяки неї, бо в них панує спутник. Спутник – це агенція, так, яка спрямована просто на пропаганду. Це російська агенція, і спутник турецький, так званий турецький, умовно, спутник, да, він там так засміттів мізки туркам, щоб це розгрібати. І це у нас волонтерські проєкти якісь. Да? Ну, а з іншого боку, я не погоджуюсь абсолютно з тим, що ми можемо переконати Німеччину. Все ж таки таких грошей в нас немає, Газпрому немає в нас. І німці мають, звичайно, такі зв'язки. Звичайно. Да. І ще тут є, знаєш, одна історія, яку активно дуже використовують росіяни. Вони використовують цю травму Другої світової війни, травму нацизму. Угу. І вони намагаються все це перекласти. Ти ж чув, от напевно, одна з самих притомних німецьких топ-політиків сьогодні, Анна-Лена Бербок, угу, яка є міністром закордонних справ Німеччини, яка виступає проти Північного потоку, взагалі, ну, і підтримували зелені постачання зброї Україні. Ну, тобто, займають якусь нормальну позицію. Але навіть ця Анна-Лена Бербок, приїхавши в Москву, значить, там приносила вибачення Лаврову за, значить, нацистські злочини. Так нацисти сьогоднішнього дня – це Лавров з Путіним. І коли вона каже, так, дійсно, російський народ дуже постраждав від нацизму, а український народ, а білоруський народ, а кримсько-татарський народ, а, ну і так далі, постраждали всі народи, які тоді жили в Радянському Союзі. Та, в принципі, постраждали більше. Чим ближче ці народи до кордону, тим більше вони постраждали. Але якось в німці оця провина тільки перед Москвою якось в їхній голові. І Росія це дуже сильно використовує. Це дуже слушне зауваження, і я скажу, що такі дві країни є, дві країни старої Європи, це Франція, де досі міф про те, що вся культура так, радянського простору і навіть російсько-імперського простору, це все російська культура, тобто Малевич, Кандинський, ну всі. Там майже немає росіян, але це все авангард для гусі, для них. А в Німеччині інший бік. Там війна, це проти Росії була. Хоча, я думаю, що, знаєш, ось ти з твоєю англійською мовою, ти точно можеш влаштувати таку лекцію з ліквідації безграмотності і просто розказати, показати, де йшла війна, любі друзі.
Це війна йшла майже повністю на території Білорусі, на території України. І на Україні більшість бойових дій йшла і туди, і сюди. І Польща, Україна, Польща, Білорусь. Це трикутник хорору такого, так, нацистського, насправді. І чому? І, знаєш, так дуже, дуже класно. Да? Тобто наша зброя не може стріляти в росіян, хоча в росіян ніхто не хоче стріляти, якщо вони залишаються вдома, так? Це проти окупантів. А по-друге, другий аргумент. А українці це що? Вони ніяк не брали участь у війні? У тій? Це просто треба розбивати цю міфологію на рівні підсвідомості. Про це треба казати. І ти один з небагатьох. Враховуючи те, що в нас майже немає іномовлення. Ось просто на таких людях, як ти, є певний навіть обов'язок про це голосно казати. Вибач за таку довгу промову, але це важливо для мене. Погоджуюсь 100% погоджуюсь з тобою. Я хочу продовжити, знаєш, ще. Скажи, будь ласка, ось що це за ситуація навколо Порошенка? Він мав з вами їхати, і там щось пішло не так? Ні, Порошенко мав, він входить в іншу. Я входжу від Європейської солідарності, в Ради Європи, а він НАТО. І дійсно абсолютно ганебна ситуація, коли йому слідчий відмовився надати дозвіл на виїзд в Брюссель для засідання. Це якийсь повний абсурд. Тобто, що він втече, так він тільки що сам приїхав і, власне, Рюч прийшов в Печерський суд. Тобто, це якась абсурдна історія. І замість того, щоб в такий момент єднати країну і продемонструвати всьому світові, що ми єдині, наша влада демонструє абсолютно інше. Що у нас переслідується колишній президент, все це порушення верховенства права. І тоді виникає питання, а чим ви відрізняєтесь від Росії? Звичайно, що ми відрізняємось, тому що у нас суспільство інше. Але ж це треба буде ще пояснювати всім, хто спостерігає за цією ситуацією. Я перепрошую глядачів, що я пропустився помилки, просто автоматично. Але це, в принципі, не дуже велика помилка через те, що ось ваша делегація... Це теж міжнародна делегація. Так, Україну сприймають як Україну. Її не сприймають як там, як ось ми, знаєш, просто це я дуже давно хотів запитати в тебе. Ось ваша делегація в ПАРЄ, там більшість слуг, до речі, так? Я правильно розумію? Так, звичайно, як всюди, вони ж більшість в парламенті, звичайно. І ти такий, просто лютий критик політики влади, так? Але. Це правда. Але. Ви разом літите, разом спілкуєтеся, разом даєте інтерв'ю, разом коментуєте. І я жодного разу не чув ані від Мезенцеві, ані від тебе, ані від кого. Жодних таких. А ми зараз тут розбірку влаштуємо. Це нормальна поведінка. Це неприпустимо. Це неприпустимо, взагалі. Тому що ти абсолютно правий. Якщо українська делегація... Україна хоче досягати успіху за кордоном, то єдиний шлях до цього – це єдність. Якщо ми замість того, щоб говорити тут про путінську загрозу, про інші екзистенціальні речі, почнемо вияснювати внутрішні політичні стосунки, це нас тільки послабить. І я дуже розчарований діями Зеленського, який просто змушує нас зараз фактично коментувати, бо все одно мене тут питають, повір мені. Мене питають кожен депутат, що відбувається у вас там з Порошенка, що відбувається. Я змушений все це пояснювати, але і все це не красить владу, зрозуміло, але це не прикрашає і країну як таку, і мені це дуже боляче. Я друге скликання в цій делегації і ніколи не виносив внутрішньополітичні речі тут на поверхню. Але якщо влада не зупиниться, на жаль, нам доведеться захищатися в тому числі і тут. Я дуже сподіваюся, що влада зупиниться, і все-таки ми зможемо надалі працювати за кордоном в один голос. У нас і так тут є ОПЗЖ, яке працює абсолютно зрозуміло на кого. Але щоб всі інші були разом. І я максимально на це працюю, і все, що можу, для цього роблю. Я, повертаючися до так званої, але не так званої, а реальної двопартійної підтримки нас з боку Сполучених Штатів, з боку Конгресу, Сенату, ми знаємо, що там республіканці і демократи, в інших питаннях там ненавидять, умовно, один одного так, що просто нам це і не снилося. Але
Двопартійна підтримка, тут приїжджають сенатори з обох партій. Взагалі жодного слова про суперечки там внутрішні, так? Ну, а чому, ось просто я хочу, ти зсередини усе це бачиш. Чому Верховна Рада України досі одностайно, ну, крім тих, про кого ти казав, там, ну, зрозуміло все, так? Не виступить з гучною заявою, з зверненням до парламентів, урядів, там, голів європейських, західних, так всіх інших країн. Чому ми, ну, треба, на мій погляд, зараз треба дуже круто демонструвати єдність назовні, ну, на Захід, на весь світ, насправді. Абсолютно погоджуюсь. Ну, по-перше, щодо американців, в них є такий принцип: всі суперечки до моря. Ну, в них просто моря з обох боків країни, океан. Тому так і має бути в нас. Суперечка має бути всередині кордонів, а не зовні. Ну, якщо це не крайні якісь ситуації. І друге, щодо того, що ти кажеш, нарешті ж зібралася Верховна Рада. І сьогодні це рішення, поки ми тут працюємо в ПАРЄ, наші колеги працюють в Києві, нарешті зібралися, тому що в нас по українському питанню збирався Конгрес, Сейм польський, Європарламент, всі, крім Верховної Ради. Ну і нарешті все ж таки ми. І, да, і зібралися, і прийняли це звернення щодо безпекової ситуації з підтвердженням, що Україна ні на кого не збирається нападати, а Росія є агресором, який шукає привід для війни і шантажує весь світ. Тобто, нарешті така заява з'явилася. Але, як на мене, вона, звичайно, мала з'явитися раніше, але краще пізно, ніж ніколи. А як ти думаєш, ось сьогодні, до речі, день народження президента України пана Володимира Зеленського. Я його вітаю з цим. Це класна подія для кожній людини. Я хочу сказати, що, ну, напевно, не знаю, як ти про це думаєш, що в нього ще залишається шанс стати людиною, яка об'єднає націю, об'єднає політиків різних, які навіть ненавидять, не поважають один одного. Але в нас єдиний дім. І я б побажав йому цього, саме стати людиною, яка об'єднує людей зараз. Як ти думаєш, чи є такий шанс, чи можна переступити через ці суперечки, через ці, ну, ці вистави в суді, взагалі, ну, це ганьба, правда, ганьба для України. І чи є такий шанс в нас, ну, хоча б цього тижня, наступного, ну, найближчим часом, продемонструвати внутрішню єдність не навколо Зеленського чи Порошенка, а навколо єдиних інтересів захисту України. І чи зможе пан Зеленський стати людиною, яка виступить з таким закликом? Ну, дивись, я в системній опозиції до Зеленського, причому з першого дня його президентства, на відміну від багатьох, які зараз там прозріли і кажуть, ай-яй-яй, щось не те. Я з першого дня казав і про Коломойського, і про відсутність досвіду, і про цей волюнтарізм, і багато речей. І, на жаль, все це підтвердилося життям. А в день народження я бажаю Зеленському здоров'я. Це я кожній людині бажаю міцного здоров'я. Я бажаю йому успіхів як президенту. Я не бажаю йому успіхів як політику, в тому сенсі, що я не хочу, щоб він був далі президентом України і перемагав на наступних виборах. Бо я вважаю, що він дарма пішов. Ось там він був класним артистом. Україна втратила класного артиста, а хорошого президента не отримала. Але я безумовно бажаю Зеленському успіхів як президенту. Тому що він наш єдиний президент, іншого в нас немає. І наше життя залежить від нього сьогодні. І чим більше в нього буде успіхів в цій роботі, тим краще буде Україні. Ми готові допомагати йому в цьому. І де треба дати і пораду, і працювати, і підставити плече. Це не пусті слова, тому що ми реально переживаємо за країну. На жаль, він не відгукується на це. І чи є шанси, що він нарешті відгукнеться? Напевно, шанс є завжди, але я, чесно кажучи, в це не вірю. Ну, дай Бог, щоб ти помилявся зараз. Бо насправді це правда потрібна. Буду радий цьому. Причому тут ситуація він-він. Вона і йому потрібна, бо, ну, просто люди люди заслуговують на те, щоб мати національного лідера на посаді президента, який об'єднує навколо 100%. Себе людей, які в інший час не можуть об'єднатися. Але зараз, ну, час настав, як казав Степан Андрійович Бандера. Так? І я хочу попросити тебе
проаналізувати вчорашнє засідання Ради національної безпеки і оборони України. Бо, ну, на мій погляд, трохи дивно виглядають рішення. Я чекав на реакцію, на інформацію британської розвідки щодо пана Мураєва, якого я давно назвав ще й агентом Росії, і, ну, тощо. Але зараз офіційно британська держава, не просто там хтось, держава сказала, це людина, яка працює на Росію. Канал «Наш» – це, ну, розуміло, да? Так? І ці борди, які просто… Вся країна в бордах з Мураєвим. Вся. Ну, це шалені просто гроші, які просто так, без комерційної ці чи політичної мети ніхто не витратить, так? Тобто ми бачимо, це праця, цілеспрямована праця. Але чомусь, може, ми не знаємо чогось, може, ти маєш іншу інформацію. Але офіційно ані президент, ані секретар Ради безпеки оборони України нічого ніяк, поки що, принаймні, я обмовлюся, не відреагували. Дійсно, дивне засідання по багатьох ознаках. Дивись, ну, по-перше, давай я загальну річ прокоментую. Те, що влада закликає людей не панікувати, це правильно. Панікувати не треба. Але те, що влада при цьому не робить кроки, наприклад, залучення і навчання резервістів, інші кроки, програми тероборони по особливо прикордонних областях і багато інших речей, які можна і треба робити. Тобто, чи треба панікувати? Ні. Але чи треба чистити зброю? Точно, точно треба. Будемо готові, ніякий Путін не буде робити нову хвилю вторгнення. Не будемо готові, точно буде ця хвиля. І точно буде наступний напад, бо він не заспокоївся. Він хоче знищити Україну як державу. Це треба чітко розуміти. І тут я не дуже розумію рішення РНБО. Це перша частина. Що стосується Мураєва? Ну, те саме, я так розумію, що Британія перед тим, як сказати це публічно, давала ще сигнали якісь не публічно Зеленському. І може саме звідси пішла ця його фраза в інтерв'ю Washington Post, що під загрозою є Харків. Бо ми пам'ятаємо, що Мураєв, він же сам представляє, якби він сам з Харкова, колись там мав округ і там активно, дуже активно там веде роботу, ту, яку ти назвав. Роботу явно не проукраїнську, так м'яко кажучи. Тому чому нема на це реакції, не знаю, і це і для мене виглядає дивно. Бо коли в нас РНБО займалася дачами в Кончі-Заспі, чи ще чимось, ну, в них якось було більше ентузіазму, ніж коли справа дійшла до реально питань національної безпеки і оборони. Ну, це правда дивно, бо, ну, тут відверта проросійська пропаганда, ну, яку просто треба припиняти. Щойно, вчора, позавчора. І про це вже і петиція є, яку пан Стерненко там влаштував, і там підписів вже достатньо. І ми всі чекаємо на реакцію президента на цю петицію. Але тут і без петиції зрозуміло, що ця людина, Євген Мураєв, яка Євгеній, я перепрошую, Мураєв, він, як і Усік, підкреслює, що він не Олександр, а тут, значить, Євгеній. Він не вилізає з пропагандистських каналів російських. Він просто, ну, працює. Але ані СБУ, ані влада, поки що, я надіюся, поки що не реагує. Окей, продовжимо про міжнародну підтримку України. Чому, на твою думку, із цим це, ну, головним чином пов'язано, Велика Британія так активізувалася? Я думаю, що наклалися декілька обставин. Ну, по-перше, Великобританія все-таки відчуває певні свої моральний обов'язок, враховуючи Будапештський меморандум, де Великобританія була одним з гарантів нашої територіальної цілісності. Ця територіальна цілісність брутально порушена Росією, і якби Британія все-таки намагається якось тримати обличчя. Ну, все якісь такі давні аристократичні британські традиції все-таки змушують їх, ну, якось тримати своє слово, і за це їм подяка. По-друге, після виходу з Євросоюзу, я думаю, що Британія шукає своє місце в світі з точки зору геополітики. І те їхні заяви дуже слушні, які вони зараз кажуть про союз трьох – Британія, Польща, Україна. Таке активне залучення от в цю тематику.
вони демонструють, що вони обрали Східну Європу одним з напрямків пріоритетних своєї зовнішньої політики, і вони готові займатися цим. І це дуже важливо, тому що Британія – це дуже серйозна, потужна країна, і економічно, і військово, і історично, зрозуміло, і так далі, і так далі. Тож це тільки можна вітати і підтримувати. Тому я думаю, що і те, що, звичайно, Росія за останній час, всі ці отруєння новічком, полонієм на британській території, все це, безумовно, для прості британців в голові мають чітке розуміння, що Путін – це ворог, і їхні політики мають теж відповідним чином реагувати. І в них є гідність. Вони, я пам'ятаю, тут мої є колеги британські, після отруєння в Солсбері, з того моменту їхнє відношення абсолютно змінилося, і це вже таке для них була червона ганчірка, і вони це не забувають і не збираються це прощати. І це і робить їм честь. Тому я думаю, що це для України зараз винятково потужний, дуже потрібний союзник, з яким треба розвивати стратегічні відносини. До речі, Британія якраз демонструє ту справжню відповідальність, і цю провину вона пам'ятає, коли Чемберлен ніби повірив Гітлеру, Британія здала Польщу, і це не випадково, що в цю ось вони долучають Польщу і Україну, бо пам'ять, тобто в британській традиції є таке прецедентне право, як то кажуть, знаєш, да, так і прецедентна історія теж є. І це дуже насправді круто. А які країни, це ж видно, і по ПАРЄ так само, які країни є найбільш дружніми до нас зараз, дієво дружніми, зі Східної Європи, з колишнього Радянського Союзу, з Центральної Європи, з Західної Старої так званої Європи, на твою думку? Це Великобританія. Це, якщо ми кажемо про європейські країни, це країни скандинавські, в першу чергу Швеція, це Балтійські країни, зрозуміло, це Польща, це Грузія. От це ті країни, які і голосування яких, і підтримку яких дуже таку суттєву ми відчуваємо і в ПАРЄ, і в усіх інших питаннях. Ну, а як поводяться країни такі, я не знаю, як Іспанія, Італія, вони чекають? До речі, що стосується Іспанії, я хочу сказати, що, знаєш, колись ми вже згадували цього Педро Аграмунта, він був іспанцем. І таке було відчуття, що, значить, іспанцям, в принципі, вони не розуміють небезпеки від Путіна. Ситуація змінилася. І я бачу, що якраз Іспанія займає таку більш послідовну позицію. І вчора нас підтримували іспанські делегати в ПАРЄ в нашій боротьбі проти повноважень російської делегації. Тому, реально, Іспанія, я бачу такі, що прийшло розуміння. Італія намагається триматися якось в стороні, я би так це поки що сформулював. А як ти думаєш, ось які настрої зараз щодо російської делегації? Боже, ми ж, ти, в тому числі особисто, протидіяв поверненню російської делегації, але не вдалося. Це ж все ж таки ці ліваки і... П'ять років вдавалося, а потім не вдалося. Так. На шостий рік вони це зробили. Так. Все ж таки вірвалися чи дірвалися до ПАРЄ. На що за цей час вони там корисного зробили? Чи дійсно виправдалися ті надії, які нам закидували, пам'ятаєш, що права людини в Росії будуть покращуватися, мир краще стане діалог? Ну і як? Який ось про 2 роки вже вони там? Два. Да, 2 роки вони там. Да, 2 роки. І як? Конструктиву? Більше вже навіть. Да. Конструктиву додалося з російського боку? Вони навпаки, як ми, на жаль, казали, були прийвіми. Які казали, що вони це сприймуть як індульгенцію і як можливість робити взагалі що завгодно. Вони стають все більш наглими, все більш брутальними в своїй поведінці, риториці. Тому, на жаль, динаміка тільки негативна. Чи не дивує тебе позиція грузинських політиків, не всіх політиків, а, скажімо так, керівництва Грузії, яке так і досі не висловив підтримку України, здається. Просто я розмовляв сьогодні вранці з Ноною Мамулашвілі,
з депутаткою, з відомою депутаткою грузинського парламенту. Вона, правда, щоправда, вона опозиційна депутатка, але вона єдина, хто приїжджає завтра, в середу, в Україну, поїде до фронту і висловить підтримку від грузинських, від Грузії просто Україні. Тому що офіційна грузинська влада, ну, майже чи зовсім мовчить. І з чим це, на твій погляд, пов'язано, і чи може це змінитися? Ну, я можу сказати, що в ПАРЄ ситуація інша. Mm-hmm. Грузинська делегація, яка складається якраз з влади діючої, вони підтримують і займають абсолютно позицію таку проукраїнську. І в мене немає жодних підстав якимось чином, ну, знаєте, щось, якісь каміння кинути. В них точно їх немає. Навпаки, тільки можу подякувати і сказати діді Мадлоба за їхню позицію. Що стосується в цілому заяв і саме керівництва Грузії, то тут є питання. І я сподіваюся, що це якесь там просто непорозуміння, і, можливо, ми десь щось не почули, і сподіваюся, що ми це почуємо. Бо я знаю, що грузинський народ дуже підтримує український народ, тим більше, що ми, ну, в дуже схожих ситуаціях знаходимось, як країни, які реально, і народи, які реально страждають від дій Путіна. Ну, перейдемо все ж таки до України, повернемося з ПАРЄ. Як ти думаєш, ось просто зараз там відбуваються процеси в громадах, в містах, ну, по різних містах України, активізується ось територіальна оборона, створюються бригади територіальної оборони. Через це вже виникли суперечки. Там мер Дніпра сказав, що там Кличко тягне на себе ковдру, там, що він піариться на цьому. А тут була суперечка між Міноборони і Кличком. Ну, для мене все це дивно. Які суперечки? Просто влаштовуйте одночасно. 100%. Я скажу свою думку щодо цього. І якщо можна, буду зараз вже бігти далі на засідання, бо в нас там наступні події в асамблеї. І, Щось знову з інтернетом в нас. Ось, бачите, якби зв'язок проти того, щоб від нас втікав пан Олексій Гончаренко. Я надіюся, що ми відновимо зараз зв'язок. І попри це, Мітарин, цікаво, я просто хотів запитати ще, поставити ще пару буквально питань до Олексія. Я надіюся, що він повернеться, і ми завершимо цю розмову. Бо це, правда, цікаво, і все це актуально. Я хотів, звісно, ще запитати про Крим і про наших політв'язнів обов'язково. Бо ж ми починали з того, що саме резолюція ПАРЄ допомогла звільнити українських моряків, і в тому числі тоді ж, ми пам'ятаємо, Олег Сенцов був звільнений, і також Едем Бекіров, єдиний, на жаль, Кремли останнім часом, за багато вже років, кого було звільнено. Я надіюся, що може якось вплинути на ПАРЄ, на процеси, тим більше, що, ну, ми ж все чули. Да? Поки що немає зв'язку, як я розумію, наші режисери нічого мені не сповіщають. Це шкода, звісно, але ми не залишаємо спроб відновити зв'язок, бо так не хочеться на півслові закінчувати програму. Про що я ще? Я хотів ще запитати про тут Рамзан Кадиров, ну, відома людина, в негативному, звісно, сенсі, заявив. О! Давай закінчимо, Олексій, про територіальну оборону. Я закінчу, якщо можна, на це питання, і я вже буду прощатись, бо я вже не можу, маю бігти. Значить, відповідаю, якби, щоб могли вирізати, да, спочатку. Я хочу сказати, коли я чую про піар, то є речі, де абсолютно, ну, не те, що так піартеся всі. Всі робіть територіальну оборону в кожному місті. Всіх долучайте людей, виділяйте на це фінансування. Ми маємо зробити все, щоб кожне українське місто стало фортецею на шляху російського окупанта. Тому тут взагалі недоречна ця розмова.
Є речі, які всі мають робити. Навіть якщо хтось це робить не тому, що реально переживає, а тому, що там вважає, що це піар, ну так мені байдуже. Я закликаю українських мерів не вирішувати, хто з них кращим в баталіях словесних, а краще більше грошей виділити на тероборону, менше направити на якусь не дуже потрібну плітку, бо по ній якраз проїдеться російський БТР, то плітки не залишиться. А от на територіальну оборону допомогти, щоб ми реально могли боронити державу. І тоді все в нас буде гаразд. І ще я хочу додати, може, ти цим скористаєшся. У мене є такі дві, ну, для мене очевидних ідеї, невеликих, але мені здається корисних. Треба спростити долучення до лав тероборони, бо там медкомісія, там місяць чекати. Повністю погоджуюсь. Я вважаю, що треба вносити зміни в закон про тероборону. Ну так, тут треба спростити, щоб людина могла записатися. Ось мій друг, наприклад, він мисливець, так? Він дуже добре володіє зброєю, але він інвалід, ну, за фактом. Але це не заважатиме йому стріляти, абсолютно. Він хоче, але його не візьмуть. А йому треба зареєструвати і долучити до якогось там загону. Це перше. Повністю погоджуюсь. І по-друге, є вже в нас таке поняття, як іноземні вояки в українському війську. Так, може, треба розширити це поняття і створити іноземний легіон підтримки України, щоб люди з різних країн, які прагнуть боротися, воювати за справедливість проти суцільного всесвітнього зла, могли легально, офіційно приїхати, можливо, зі зброєю, якщо вона є, чи отримати зброю офіційно від держави, від нашої, щоб наша держава їм там щось гарантувала, ну так мінімально, щоб вони приїжджали, і таким чином це виводить і інформаційно, і через людей, через країни, звідки вони приїхали, питання України до світового рівня, навіть через, ну, не через політиків. Абсолютно погоджуюсь з кожним словом, яке ти сказав. І останнє, просто я це не можу не запитати, коротко, просто, чи є якийсь шанс, ти почав із цього, що моряків завдяки, звільнили з певним чином завдяки ПАРЄ, чи є шанс вплинути на через ПАРЄ і вплинути на обмін, на звільнення кримських татар, в тому числі Нарімана Джеляли, інших, яких вже дуже багато, яких в незаконний спосіб затримала і, ну, тримає під вартою, загрожує великими термінами Росія? Ми намагаємось тут, ну, ми піднімаємо ці питання, ми піднімаємо їх чи перед комісаром з прав людини, перед генеральним секретарем Ради Європи, і дуже сподіваємось, що і Рада Європи, до речі, вона раніше долучалася до цих процесів, і якусь, напевно, свою лепту в це вносила. Сподіваюся, що і цього разу буде так само. Ми будемо за це боротися, я це обіцяю. Я сподіваюся, я надіюся, я певен, що ви якусь публічну заяву зробите щодо цього, бо ситуація зайшла в глухий кут, і тут загроза війни і все інше, але забувати про людей, які в полоні, не тільки в Криму, але й на Донбасі багато людей. Денисова Людмила про це нагадує постійно. Але процес загальмувався. І, звісно, це не провина України, але ми маємо про це говорити. Дякую, вибач, що... Дякую дуже. Да, вибач, що... Дякую дуже, всього найкращого, всього і дякую найкраще за включення. Дякую, дякую тобі. Ось так. Підписуйтеся на канал АТР на Ютубі. Підписуйтеся на наш телеканал на Патреоні. Будь-яка підтримка з вашого боку важлива. Ви знаєте, що зараз каналу ОТР, ну, важко. Тяжко, важко, проблемно мовити на тимчасово окупованій Криму. Ви знаєте проблему через супутникове мовлення, від якого ми тимчасово вимушені було відмовитися через, ну, брак коштів великий. Так? Але це не означає, що ми якимось чином припиняємо боротьбу. І це навпаки. Тільки мотивує нас боротися активніше, розповсюджувати наше інтерв'ю, наші ролики, нашу інформацію, наші новини через YouTube, через інші платформи, через інші там трансляційні можливості. І я закликаю вас усіх, хто б де не жив, в будь-якій країні, в окупованому Криму, на Донбасі. Я знаю, нас дивляться, ну, в таких країнах, і ви навіть не уявляєте. Там в Аргентині, там в Бразилії, в Південній Африці тощо. Люди не байдужі.
Підписуйтеся на Patreon, підписуйтеся на YouTube. В нас дуже класний контент. Це у нас дуже круті інтерв'ю, дуже круті ведучі є. Ну, наприклад, принаймні Гульсум Халілова, це просто вона запрошує таких гостей. Вона так аналізує, вона доносить думку різними мовами. І ми намагаємося робити все, ну, на просто маючи мінімальні зараз можливості, ми прагнемо досягнути найкращого результату у війні. І останнє, що в медійній війні, зрештою, війні проти російського рейху, останнє, що я хочу додати, що тут нічого неважливого не буває. І вкрай важливо те, що ви зберігали спокій. Якщо ви живете в окупованому Криму, в окупованих районах тимчасово Донбасу, не втрачайте спокій, не втрачайте надії. За нас зараз увесь світ, ну, насправді весь світ, крім, може, там, запроданців путінських якихось, якихось поменше, з кожним днем, коли поведінка Путіна, поведінка Росії виявляється вже, ну, дуже багатьом, переважної більшості людей і політиків, безглуздий, авантуристичний, небезпечний тощо. Тобто ми на боці добра, і ми обов'язково переможемо, російський рейх буде знищено, навіть не маєте жодних сумнівів у цьому. Дивіться, АТР далі, до завтра.